Друзья, підбираємося ми зараз к демонтажу стропів. І ми їх зараз знімемо і будемо пробувати знімати газоблок, як він піде. І також, пользуюсь случаєм, відповідь на вопрос. Був такий коментар, а чого ви не зробите наоборот? Внизу три ряда газоблока, а вверху шлакоблок. І думаю, якраз покажу, тут уже видно буде. Чого я так не буду робити? Того, що газоблок, він тут був поштукатурений, вони вигризають. Ну тут штукатурка не дуже товста була. Якщо така товста, як там, то ну, не вигризли, бачите? Ну тут газоблок, все одно вони його можуть вигризти. А шлакоблок у нас... В другому сараї шлакоблок, він просто, ми побілимо його і все, навіть не штукатуримо, ніхто його не гризе, не дає нічого. Так що так, і от зараз ми, і ви подивимося, як буде йти газоблок. Бо там пишуть, і купіть сабельну пилку, і купіть ножовку, і бензопилкою випилюйте газоблок. Ми думаємо, Сані, що воно піде так. А як там воно покаже себе? Яйця вибивав, так? Да? Ко? Вірку я вибиваю. Ну так, да. Ми витяжку робили. Скільки год назад, так. Да. Зараз, ну це вже все. Звісно, буде добре, якщо ми зберемо газоблок, мені буде тоді, звісно, ну, менше затратів на стіни. І також ще такий коментар. Саня, що тебе касається цей коментар? Якась жінка написала. Хоче. Ні, не хоче. Вона написала. Вона написала. Ні, вона не писала хоче, вона написала, що у Саші на лічному фронті. Тобто, що в тебе на фронтах? А, на фронтах очі. Робота ПВО чи ні? Ага, ПВО, я вже так працює. Ні, ну... Стріляє такими, що... Яким? Ну, не холостим. Гаубицями. Гаубицями. Ні, ну а серйозно, так ось написала людина, ну, може, я там знаю, написала, що у Саші на лічному фронті. От що відповідь? Ось зараз давай відповідь на коментарі. Ну ось, поки тут, на лічному фронті. Я переведу. Ну ось, поки тут, це обозначає... Вільний. Фронт, поки воює в одиночку. Правильно? Ні, не треба так казати, вона подумає щось друге. А, ну а як? Тут свободен он. Та не свободен. Я за тебе забув. Бо отак, роблю щось, він з ким балакає. З ким балакаєш? З Танєй. Через 15 минут з ким балакаєш? З Светой. Через ще 20 минут твої. Саня, з ким ти балакаєш? Та Наташка дзвонила. А потім ще через півчаса та-та-та-та-та-та. І так я навіть їх не запам'ятаю. Ну це його, ну, як знайомі дзвонять. По роботі. По роботі, він каже, так. Да. А що там? Я ж не лізу. Ви думаєте, я там знаю, от спрашують, а що там, Саня, ти? Я не знаю, він мені не каже. Це ось цей ролик знімемо, він ще щось буває розкаже. А так і не каже. Він каже, воно тобі треба і все, і не розказує мені нічого. А що ти казав перчатку? Віка принесла перчатку. О, і опять на що? Вчора опять писали. Ми поссорились. Дай Сані перчатки. Я не хочу. Ми вже йому Віка вибрала тоненьку сіточку. Тоненьку сіточку. Він же не чувствує матеріалу, каже. Ми йому тоненьку. І він все одно не бере. Це от мені вчора опять же писали. Сам в рукавицях. Сам в рукавицях, а йому не даєш рукавиць. Даю я йому, він їх не бере. Лежать рукавиці. Він їх не бере, так. Да. Я люблю ощущати. Ну а так, хто?
Кто хочет узнать насчет Саниной личной жизни, свободный. Звони. А оставить твой номер? Звонить. Не надо. Ну, кому надо будет номер, он скажет, звонить, я тогда дам. Хотя, тоже, сейчас Саня тут на месте, грубо говоря, никуда ему не надо, не да ничего. Сейчас же кто-то появится и все. Да нет, он тут есть кто-то. Начни, Стас, мне надо туда, мне надо сюда. Мне надо семейную жизнь устанавливать. Мне как надо всегда, семейную каждый жизнь. Каждый год. Каждый год, знаете, мне надо семейную жизнь восстанавливать и все. И опять Стас сам. Вот. 2014, видите, постройка. Я, Артём, мой брат, и Владька, кум. Так, внимание. Давай их туда повыкидывай, да, а потом там заберем. Куда? Да, туда. Ну, дальше туда. А ну, Сань, попробуй просто и приподнять, типа, как ради интереса. Тут пообрезал и уже, пішло хорошо. Пена держит. Ну да, ну попробуй, как оно там вытянется. Ты цю хочешь? Да. О. Давай. И по одному. Бросай. Как я дам ты? А ты не дашь, не я. Чего? О, ну. А? Ну а як ти даш, якщо я її підняв, то на висоті далі. Ну так я хотів підняти. А брусок це Іван гарна рідна. Бруски далеко не треба ховати, ми ж їх... На чердак. Зачем їх на ці, на залівку, на розпорки пустити? Ну не завтра. Не завтра, ну хай поки там. Ага. Хай снігом притруся. Та яким сніг? Сніга немає. Все. Сейчас я ты на вот так. Бросай. Владику будешь привет передавать, Сань? За его постройку? Ну да. Что, спасибо, молодец. Так держать. Да его постройка, там буду я. Да туда страшно идти. Сдувається, да, Сася? Ні, не то, що убрав вирівняв, воно тут криве виходить, поняв? Ось, я до газика вдав.
А при чем тут попробую кирпич? Не кирпич, мне же надо газик попробовать. А, ну, подожди, не держи же ты. Оцей маленький, да? Mm-hmm. А ну дай. Дай, все. Тільки туди я кидаю. Ну на, ми ж положимо десь. Закусило. Фиг його знав. Може і не піде. Може і не піде. А, тут проволока внизу, сетка. А то воно її схватило, понятно. Да. Давай. Грузки, наверное, тут немає. Потом уже будем заразить. Хто його знає? Сейчас будем пробовать, ну, пока мне кажется, что не. Что воно не піде нормально. А тут ні? Ні, я думаю, ти сходить будеш, думаю, не буду. Сирна сторона. Де яка? Сирна. Де сирость була? Як Ваді каже, біля сироварні. Так, біля сироварні. Це ти вікувало, що дачі зараз стукнеш, воно подавається. Та ні, воно і так нормально. А тут надо кувалдочку, наверное. Где? Вот и пробовать. Как оно пиде, вот. Но мне чего-то кажется, что дела не будет. Не піде, так? Мені кажется, не піде воно, або ото ламатися буде, кришитися, ну не піде воно.
Не піде воно, Саня. Ти вон уже блок ламаєш. Весь ламається. Ламаєш блок уже. Ну як за що? Він ламатиметься. Ой, де. А ми розмічтали 10 тисяч стін. Ага. Саня соплянок вискочив. 10 тисяч стіни, так. І 10, і 9. 10 чи 9? 10, 9! Фух, ну що, будемо пробувати, так? Да? Все, ми підійшли к газику. Будемо пробувати розбирати, але на глазах наворачуються сльози. Щось спасти. Ну я думаю, діло не було таке, буде діло і не. Ну, коротше, зараз все всі побачимо. Тут одну і хвати поки так, чи ні? Та хай давай вже. Ну давай. Ну давай одна. Зараз будемо пробувати перфоратором, типу як надзьобувати. Може так буде зніматися. Ну і пробувати вибивати. Покамість я те, що ви бачили, що фіг поймеш, він ламається. Ну, зараз спробуємо. Пікне? Ну, а як я буду? Пікне. А? Про мене вже всі все знають. Що, як? Ну, бач, він ламається. Хто ламається? Ай. Та я його не трогав, так? Ай. То ти що кидував? Оце буба чи піка? Не знаю. Ну як ти думаєш, що це? Дай кажу, вона мухіра буба. Ну буба така, а піка така. Так це що, буба? Ну я в тебе питаю, це буба чи піку тобі? Отак, хорошо, провіряй. А ну. Зараз глянем, що ти мені дав, бубу чи піку. Сюди витягуй, по той кусочок. Положи перфоратор. Ну що ти? Та ти ж там. А, убили перфоратор, зараз воно завалиться. Ладно, все шатається. Сітка держить. Та чого не держить? Ну того держи, низ держи. Глянь. Давай я його обріжу. Убереш перфоратор, зараз я завалю. Куди? Сюди. А зачем? Ну, поламаємо. Эти. Ну, бач. Ні, беру я кастет. Ну. А ну, дайте, придержуй. А я її переб'ю. Ні, не переб'ю, розтвор зніму. Ну, вона знімається отлично, якщо потихоньку, не спіша. Давай я цей маленький кусочок. Хороший. Вилежи його. Кажу, з ним як щось робити, це просто. Техніка безпечності на першому місці. Лучше одному. А ну-ка тут ось кусочок перевіряємо. А ну тут. А ну тут. І тут. Ну, а тепер отут ось. Здоровий лапоть. Ну, ляпишка здорова. Вже не вбирати буде. Все, твоя. Все, 150 гривень є. Не ну. О! Віка голубиця. 150. 150 ще пошукати. 170 гривень. Ось, 170 гривень. Плюс почистить. Ні, так ми ж не заробляємо, причому. Зекономили. Плюс почистить. Ще привезу. Ось, 170 гривень, пожалуйста. Ти тут будеш складувати його? Ні, я далі. Я просто показую поки людям. А зараз ми приділимо його туди, щоб вже трактору не мішало.
під сарай. Ну, отак, в ряд. Да. Отак от, так? Да? Да, да. Ну, далі давай покажемо. Давай стремянку принесу, лізь ліса. А як, можеш лізь, лізь. Це що сітка, поняв, воно, я думаю, це сітка. Ось, давай відсюди. Давай. Ось так, і подивись. Ось, бачиш трещина вже пішла. Та вона й була. О, бачиш? Набирай, ось. Стоп, зараз я тебе пишу. А, нормально йде, так? Да? Ну як, более-менее. Що ти, ти перев'язку робиш? Ось, цілий. Сай, ну його по так би і сохранити, ми його так і положимо. Та ні, ну нам же ж треба будуть половинки, що ж. Да-да. Ну. Ні, давай його так. Типа як він цілий і потім його кудись кинеш. Давай. 170, 170 і 170. Може не треба? Ще 170 гривень. А може ти мені даш, я так зараз попробую. Давай, а я його тримав. Давай я ще сподіємо обійдемо. Зараз і далі піде. Так, да, ось де забивало сюди. Ось оце. Ще 170 гривень. А тут можна і гвоздь. Так, так, так. Ні, так потяг його, чого, ось вона тут. Двійде. Дивись, взяться. Ні, закинь. О, диви, два, гольдя, і тяни на себе. Давай на себе. О, о. Все, давай. Легкий. Да? Да, легкий. Ще 170 гривень. Ой! Если даже ломом его чей монтировал бы, кусок бы подломал. Ну, что страшно. Два. Еще 150 гривень кусочка нема. Идем нормально. Да? Ну давай, вот сейчас вы. Вот сейчас тут. Вы. Вверх. Я ее заберу. Отсюда. Да. Сейчас. Там сиди, сейчас внутри.
решено. И можно так и положить. Ну тут же піде, да, чоловік. Ось. Що, вона не піде? Так, да, тут ось убитий. Так, да, воно арматурина вбита. Ну, верхній ряд. Давай я тут. Кусочки кидай, там чи тут. Ну то ж треба не спішити, Сань. Я не спішу, бачиш, що він лопається. Де роз... приклеєна? Де приклеєна, хар, треба ниже. Не спішити іменно в одному місці підривати, а в двох, у трьох. А воно одно піднімається сразу. Воно може би і хотілося в трьох піднятися. А ну давайте, пошли сюди. Ну це железні 170 гривень. А це вообще без розповідати. Артем, бачиш. Ні, Вадик теж був, і Артем. А ви тоді будь. Так, підводимо результат. Що? Ну, скажімо так, по 10-бальній розбирається на 6. Деяка половинка, нічого страшного, зліпим, замастили. Є ситуація. Ну а що, з таких кусків нельзя ложити? А чого ж нельзя? Ну, подумаєш... лопнута, не лопнута, положили так все. Да? Як подумаєш ціну? Да. Да? Ну, звісно. Якщо навіть, ось ми нарозбираємо, я не знаю скільки, ну будемо вас тримати в курсі, скільки є тут. Якщо навіть не вистачає штук 10-20, їх можна докупити. І все, як ми планували. 4-5 рядов швакоблока, 5 рядов і 3 ряда газоблока. Ось і буде в районі 2 метрів. Є 170 гривень. І так же нам написала, ну Сань, підожди.
Хтось написав з підписників, що типа, зачем вам робити стіни 2.10, якщо у вас криша ж буде така куполом, ну як і в тому сараї у мене в новому, як і на щелях, така пірамідкою. Можна зробити 1.80 м. Да, можна зробити стіну 1.80 м, навіть 1.70 м. Армопояс сантиметрів 20-25 см. І кришу. Все одно в криші пространства багато, лиш би двері були не низькі, як тут. Да, можна і так. Так що, друзі, ну що, показали, як іде. Ну, я ж сказав, що, ну, можна сказати, так, що можна сказати, як іде? Более-менее, да? Более-менее, да. Може можна спасти час, як би. Месий час. Ми не все його? Можна спасти. Ну, подивимося, як воно буде. Знімеш відео, ні, то якось пачка сказав... буде. Так, ні, ти якось сказав час. Уже ти настроєний кувалди валить. Ні. Якщо акуратно, ось як ми йшли в цьому діапазоні, а так чик-чик-чик-чик-чик-чик, то воно все зніметься і буде нормально. Все, да. Головне не спішити. Ось. А це ми вміємо, правильно? Так, да, це ти вмієш. Це в нас ні. Я такий спідхватився, швидко взявся, взяв. Ось це, я чи ти? А Сашко не спіши. Куди ти? Що? Все є тут. Він любе продумати. По порядку. По порядку, так. Да. Ну, а ну ліпешечку цю. Тільки ти як ліпешку, то вже не треба в одному місці. А так, пік-пік-пік. Я хочу вершок. І з боку можна. Та ще. Да. Це все вийшло звичайно. Та й кажеш звичайно. Ну, ну якщо отак ось, і ти ми якось. Бачиш? Клас. Тут сетка, да? Обратна сетка, це ви задовбали. А ми через ряд її вже. Ось, нормально? Нормально, набагато сетки. Так, це взагалі класно, да? Так. Ну, ну ось, диви, вже три цілені. Да? Як три цілені? Та їх багато. Ні, я взагалі кажу, ну багатенько цілого. Да, туди, якщо їх... вложити, туди трошки більше розтвору, туди менше. Ну, ну так... ось, допустим, ми можемо. Положи це замажеться. Розтвором ще одну половинку. Да. Де там підчухало, підровняло? Ну це ж. А? Це вже вопрос підчухало. А чого? Та розтвором все заглажується ж. Ну, якщо тут так. Як ти любиш. Ну, можна і зарівняти. Главное его снять. Оці Карпати вже глаза позасалювали. Серйозно, це. Ну, Саня, давай. В цих Карпатах. То холодно, то жарко, то вітер. Там теж сітка так. Ну вона ж, да, переглянула. Давай, я сітку. Тихо. І ще 700 гривень. Що, це продовжуємо? Так, ну що, давай поп'ємо кофійка, попрощаємося з нашими зрителями. Давай. Будемо держати вас в курсі, в останніх, не можу сказати. Покажемо, як що. Думаю, завтра ще вийдемо в ефір. Ну, ви побачили, як іде. Ми зараз поп'ємо кофійка, ще обмозгуємо, може ще якось упростити його все. Може, ну, так... зрівняти його повністю, якось упростити. Ну, а так, в принципі, йде непогано. Та ні, класно. Да. Ну, можна сказати, нормально. Це просто верх такий, воно ж там куски є до цього. А так ось іде прям рядами. Сьогодні Віка нажарила котлет. О. Так, Сашко, Сашко весь обід улыбався. Типа перший раз таке, да? Ну таки, да. Вікторія, ну що для того роду? У нас сьогодні борщ, котлети жарені. Я кожен обід як приходжу. І Віка як жаре котлети, не кидає туди хліб, батон, да? Практично не кидає. І котлети такі тугенькі, м'ясні, ой, бомбезні, взагалі. Прям не передати словами. І ми трошки це піднагілись в обід. І... тяжко нагинатися. Ну, нагинаємося, що робити. Зараз поп'ємо хто кофе, хто чая і... Я це так кожен день.
Ну, кажди, глянь. Ну, тяжко, не... тяжко нагинатися. Ні, не їж, так. Ти можеш, я не хочу. А потім що? Дальше не їсти. А потім не розігнуться, так? Так що, друзі, всім всього самого найкращого. І всім не забувайте, хвости вверх, і всім пока.